ви знаєте. Всі питання? Чи якісь? Ще раз до останніх. Які визначені українські постаті ви знаєте? Угу. Які національні символи України ви знаєте? Угу. Національні. Угу. Всі питання? Чи якісь відкинути? Та ні, чого буде, я попробую зараз. Добре. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким має бути справжній патріот? Справжній патріот, якщо говорити про патріота держави, української держави, він повинен, перш за все, бути відповідальний за долю української держави. Це саме головне. От. А вже, відповідно, виходячи з цього, в нього так само повинні бути і загальнолюдські цінності, тобто такі якісь притаманні йому риси, такі, перш за все, як, скажімо, там, чесність, так, або доброчесність. Тобто, якщо, наприклад, людина доброчесна, то їй не потрібно проводити тренінги по антикорупції, тому що вона не буде займатися корупцією. От. Так само, відповідно, з таких от речей елементарних виростає все інше. Тобто, з відповідальності людина розуміє, що вона відповідальна за долю сім'ї, родини, села, міста, області, ну, очевидно, своєї країни. Тому от патріотизм починається з відповідальності. Дякую вам, пане Миколо. Скажіть, будь ласка, чому ми пишаємося своєю країною? Чому ми пишаємося? Ну, я думаю, що в кожної людини, тобто це якби в кожної людини свій підхід. Тобто якісь є, скажімо, детермінанти, індивідуальні, скажімо, не можна сказати, чого ми. Якщо ми представляємо певну спільноту, скажімо, якусь громадську організацію, так, або якесь там інше якесь об'єднання, то ми можемо говорити ми. От. Я можу говорити за себе, тобто, чому я пишаюсь, тому що більшість людей, така природа людини, що вона пишається своїми рідними, своїми близькими, очевидно, вона пишається своєю країною, тобто, і якщо говорити, власне, про Україну, то я особисто пишаюся своєю країною, тому що, незважаючи на тисячоліття різних лихоліть, які випали на долю нашого народу і на нашої країни, незважаючи на те, що ми втрачали державність 1000 років, тому що ми потім через якихось там років 500 пробували відновити цю державність через козацьку державу і знов втрачали її. От, потім ми в 20 столітті спробували відновити, знов, скажімо, сили, які протидіяли цьому, були більшими і втратили. Ми все-таки на початку 21 століття таки відновили нашу незалежність. І незважаючи ні на що, ми намагаємося збудувати гідну країну, незважаючи на російську агресію величезної країни, яка має одну з найбільших армій світу, яку боїться весь світ, тобто українці змогли протистояти і зупинити російську агресію, тобто, яка переважає в десятки разів, скажімо, і армію України, і економічно, і ресурсно. І от, пишаю своєю країною, тому що в ній живе такий народ, який, власне кажучи, навіть незважаючи на те, що були знищені або недорозвинуті державні органи, державні інституції, які мали б забезпечувати суверенітет. Народ сам об'єднався, нація об'єдналася, волонтери, військовці, добровольці, тобто і всі встали і затримали ворога, поки армія, скажімо, там зосередилась, згуртувалась, тобто і почала давати адекватну відповідь. Тому, власне кажучи, ну, я не знаю, не пишатися такою країною, такою нацією, таким народом. Тобто, ну, складно просто не пишатися. Тому для мене пишатися країною дуже просто. Дякую вам, пане Миколо. А скажіть, будь ласка, які визначні постаті вам імпонують, які вам подобаються українські? З України? Ну, насправді, мені дуже багато, знову ж таки, постаті імпонує, тобто, починаючи там від Святослава Хороброго, від Володимира Великого, можна там називати, знову ж таки, гетьманів, тобто, наших видатних, там, і той же самий Мазепа, далі Кошови, атамани, українські різні там повстання. Ну, якщо детальніше, то, наприклад, мені з 20 століття, якщо взяти ближче, так, от мені дуже там подобаються такі, як Марко Безручко, наприклад, так. Це видатний українець із Запорізької області, з Токмака.
От, генерал армії УНР, тобто так, який в свій час фактично врятував від більшовицької окупації Польщу, розбивши більшовиків під Замості. Але коли йому хотіли поляки за це відзначити, він сказав, я там воював за Україну. Тобто як можна такими людьми якби не пишатися? Так? Знову ж таки, Микола Міхновський, земляк з Харківщини, тобто я теж, скажімо, вважаю, що це видатна особистість, це великий український лідер, тобто який жив такі непрості часи. Симон Петлюра, Петро Болбач, ну, власне кажучи, тільки по 20 столітті можна називати дуже багатьох людей, тобто там знову ж таки за очільники визвольного руху вже періоду 20-го століття, скажімо, не періоду, періоду Другої світової війни, тут вже можна називати і Андрія Мельника, і Степана Бандеру, і Романа Шухевича, і, до речі, засновника Української повстанської армії Тараса Бульби-Боровця, мого земляка. От, власне кажучи, знову ж таки, що говорити про Слобожанщину, тобто, оскільки ми тут знаходимося, тобто, ну, це той же самий Іван Багряний, тому що це була колишня Харківська губернія, Ахтирка належала, де він народився, саме там він писав багато про Харків. І коли читаєш його твори, просто розумієш, наскільки українці талановиті, наскільки вони можуть писати. Одним словом, якщо говорити про видатних українців, то це треба брати окремо листочок, дуже-дуже довго згадувати такий великий-великий перелік, тобто, так, і дуже-дуже про багатьох можна говорити. От, я вже не кажу про сучасних, знову ж таки, скільки видатних особистостей, героїв України, знову ж таки, можна великий перелік. Тому от це доповнює і перше ваше запитання, чому я пишаюсь Україною. Тому що це країна таких людей, таких видатних людей. А говорити, знову ж таки, про Циолковського, так, про Корольова, ну, науковців там українських. Тобто, ну, це українці дуже зробили великий внесок в світову культуру, в світову науку. От. І нам ще треба з цим працювати, щоб ширше про це знали, тобто, що ми не якісь там хутір, та, десь там на хуторі Європи. Ні, насправді ми творили цю Європу, ми творили цю цивілізацію. От, ну, не потрібно це створювати міфи, тобто так, що там від українців пішло людство. Але не потрібно забувати те, що ми дійсно зробили. Дякую вам, пане Миколо. А назвіть, будь ласка, національні українські символи. А, знову ж таки, якщо говорити про символи, то, напевно, потрібно почати, що один з головних символів – це самобутність. Так? Все, що відображає нашу самобутність. Це наша мова, це наша культура. Тобто так, це все символи України. Тобто так, це основні символи. Тому що, якщо немає мови, немає власної культури, то нема, власне, тоді кажуть, немає такого народу. А відповідно, давайте подумаємо, як кажуть в сусідній країні деякі очільники їхнього Міністерства закордонних справ, що давайте створюємо якусь там європейську комісію, яка буде визначати, що таке українці, що таке український народ. От, насправді, один з наших головних символів – це, власне, наша мова. Тому що навіть в Святій Софії, яка збудована там тисячу років тому, на цеглі написи мовою близькою до сучасної української. Навіть ім'я там пише не Владимир, а Володимир. Тобто це така наша глибока цінність, тобто наша мова. Вона, наша мова витворена нашим народом, тобто з різних діалектів, з різних говірок. Вона жива, вона природня, вона справді. І тому це одна з наших головних цінностей. Те саме, що стосується там в цілому, значить, нашої культури. Я не знаю, наскільки правда, але кажуть, що українських пісень там з півмільйона є, тобто, і навіть ніхто досі не може їх всіх порахувати. Тому хіба українська пісня – це не символ України? Мені здається, це дуже великий символ України. Знову ж таки, якщо йти далі, про символи України говорити, це обов'язково все, що стосується символіки, яка відображала боротьбу за державну незалежність, за, ну, за наш суверенітет. Тобто так, це і синьо-жовтий стяг наш, і жовто-блакитний, як дехто зараз говорить, та він теж був символом боротьби за, і червоно-чорний стяг. Це очевидно, що це символи, наші національні символи, які ми повинні берегти. Знову ж таки, в нас є ще інші символи, тобто, скажімо, такі, як Герої Небесної Сотні. Та? Це теж національні символи України. Тобто нас, про нашу країну знають, тому що весь світ побачив, як за цінність гідності люди з дерев'яними щитами йдуть проти автоматів. Тобто це якби не кожен народ може, ну, пишатися такими людьми. Тобто хіба це не символ? Це символ. От, тому мені здається, що, власне кажучи, це вже не говорячи там про герб національний, тобто так, про інші атрибути державні, які, очевидно, затверджені Конституцією України.
України, і вони дійсно є нашими державними національними символами. От. Але ви правильно підняли питання, можливо, треба було б більш детальніше до цього підійти, можливо, в якомусь законі більш окремо описати, що є таке, що є символами України. Ну, от. Дякую вам, пане Миколо. Зараз фото на пам'ять. Так.